Ось такий привіт від мирних ополченців отримали кременчуцькі волонтери, коли вивозили поранених українських військових із Донецького аеропорту. Це знаряддя «Граду». Воно розірвалося біля автівки за 8 метрів. Ми приїхали в суботу після обіду. Значить, сразу почали поступати 300, це так називаємо ранені. Іра схватив свою медицинську сумку, уїхала в саме пекло, на аеропорт туди, там їх стабілізувати. Ірина кілька діб пробула під Донецьким аеропортом, вивозила поранених, надавала медичну допомогу крізь постріли, вибухи, гради. Врятувала чимало кіборгів, втім і сама постраждала. Лікарі констатують контузію і нервове виснаження. Та ночі, коли вивозили поранених із аеропорту, та ночі до аеропорту там не так вже багато, фонарики, мабуть, світ було видно, як... Поэтому начала работать артиллерия. Мы максимально старались выгрузить быстрее раненых. Ну, так попало. Потом раненых привозили уже, подвозили к нам поближе, чтобы это не видно было. Ну, получается, наложилась контузия одна на контузию другую, и очень плохо. Назвати точну кількість поранених Ірина не може, їх були десятки з різними ступенями важкості травм. Не вистачало ліків та перев'язувальних матеріалів. Много раненых пытались прорываться. Сначала работала артиллерия, потом аппарат передавали, что готовы вывести раненых. И с боем вывозили раненых. Так вот было всю ночь, вот несколько дней подряд. Що відбувається в Донецькому аеропорту, Ірина характеризує єдиним словом – пекло. Сейчас там самый настоящий ад, и в аэропорту ад. Наши ребята работают хорошо. В Песках, там, где мои водители остались, тоже был прорыв диверсионной какой-то российской группы спецназа. Ребята тоже наши, кременчужане, участвовали, потому что надо было отбивать эту атаку, иначе могли бы перекрыть и сделать в кольцо. В ті дні Ірина і ще двоє кременчужан, як могли, допомагали українським військовим відбивати напади сепаратистів. З Кременчуга я була, Іван Балацький і Ігор. Мальчики остались в Песках, и там тоже они отражали атаки. У меня собака ранена. Осколками града, у нас машина вся побита градом. То, что было в машине, тоже осколками побито. Ось, власне, и та волонтерская автівка, яку наскрізь прошила осколками градів. Пока мы находились, значит, в Песках, постоянно шли обстрелы градами. Минометы летели, минометами, пушками, и, соответственно, машина наша пострадала. Волонтери говорять, наша автівка як кішка, що має 9 життів, та це було, на жаль, її останнє життя. Хоч і добре, що постраждав метал, а не люди. Тож нині волонтери шукають благодійників, хто міг би допомогти з ремонтом або придбанням нової техніки. Адже їздити в зону АТО припиняти не збираються. Поки там, на передовій, військові потребують допомоги. Ірина Митрофанова, попри заперечення лікарів, вже збирається повертатися у гарячі точки. Да, поїду. Там нужна помощь.